Крім погіршення ситуації з епідемією коронавірусу, у Закарпатті набирає обертів і сезон грипу та гострих респіраторних захворювань у краї. Медики б'ють на сполох, адже минулого року майже 5 мільйонів українців, а це 0,6% всього населення країни перехворіло ГРВІ. Серед них 70% – діти. У Закарпатті щорічна статистика від 90 до 120 тисяч хворих. Минулого року це 115 краян, з яких 73% – діти, понад 2% були госпіталізовані. Що робити, щоб вберегтися? Звичайно ж, це попереджувальні заходи, профілактичні заходи. І з такою метою використовується вакцинація. В Україну до кінця жовтня очікується поставка 500 тисяч доз вакцини «Ваксігрип», 45 тисяч доз вакцини «Інфлувак», 100 тисяч доз вакцини «Джісіфлю» 100-валентної, 3-валентної, вибачаюся, і 20 тисяч доз вакцини «Джісіфлю» 4-валентної. На Україні досить мало населення прививається. Ви вже з колеги чули, що навіть дуже мало. І навіть ті контингенти, які би обов'язково мали бути щеплені, це в першу чергу медичні працівники, діти до року, вагітні, люди, які мають інші захворювання, перш за все, імунодефіцити, люди, які мають хронічні захворювання, вони в першу чергу мали би бути щеплені, але дуже малий відсоток щепиться. Навіть якщо ми говоримо за медичних працівників, то тут зовсім маленький відсоток. Лікарі кажуть, COVID-19 та грип – ці дві інфекції мають багато спільного. Перш за все, це клініка, перебіг хвороби, як гостре респіраторне захворювання. На око навіть досвідчений епідеміолог не відрізнить. Проте є і відмінності. Так, вакцини від ковіду немає поки що. Попри однаковий шлях поширення, коронавірус, наприклад, легше передається. Один хворий на ковід може заразити 2-2,5 людини, а грипом і ГРВІ менше. Також відрізняються деякі симптоми. Нудота, таблювання не характерні для ГРВІ. А також відмінне і лікування. При коронавірусі симптоматичні, а від грипу є ліки. При гострих вірусних респіраторних інфекціях і грипі ніколи не буде зникнення нюху і смаку. А при COVID-19 ви знаєте, що ці симптоми часто появляються. Інкубаційний період, ви знаєте, що COVID-19 від 1 до 14 днів. У грипу чи інших гострих респіраторних вірусних інфекцій інкубаційний період набагато коротший. Там максимум до 7 днів, але в середньому 3 дні. Щодо смертності, то від ковіду помирає набагато більше людей. У середньому 3-4% пацієнтів, а летальність від грипу та ГРВІ менша – до 0,1%. Для діагностики у всіх випадках використовують швидкі тести до 30 хвилин. Проте, якщо для підтвердження грипу його точність понад 90%, то COVID-19 набагато нижча – до 60%. Тому для підтвердження коронавірусу використовують ПЛР та ІФА-тестування, що довше по часу – 4-6 годин лабораторно. Тільки наша відповідальність і перед собою, і перед іншими людьми може нас вберегти від цих двох захворювань. Хоч вони і подібні, але дуже прості правила носіння маски, миття рук із милом, обробка дезінфектантами рук постійно і соціальна дистанція не менше як 1,5 метра із тими, хто має явище гострої респіраторної вірусної інфекції, не спілкуватися, оце нас вбереже. Варто додати, 30% додаткових ліжок у лікарнях виділять на період гострих респіраторних захворювань. Це будуть окремі приміщення або відділення.